Умисне знищення або пошкодження майна. На Літерсовському бульварі близько 5-ї ранку 10 лютого невідомі підпалили автівку Toyota Camry 35-літнього одесита. Вогонь пошкодив задню частину кузову. На місці працює слідчо-оперативна група, що з'ясовує причини та обставини загоряння, а також встановлює ймовірно причетних до підпалу осіб. Деякі телеграм-канали повідомляють, що невідомі перелізли через паркан закритої території та спалили машину. Вона нібито належить заступнику директора обласної служби експлуатації адміністративних будівель.